Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Ріцван». На оригінальній упаковці від компанії «Ріцван» має бути зазначений логотип компанії. Також в нашому випадку це упаковка нового дизайну. Має бути зазначений лозунг компанії, назва на двох мовах. В нашому випадку це капуста червоноголова «Родімо». Кількість насіння в упаковці та на двох мовах назва культури. З іншої сторони упаковки має бути обов'язково присутня голограма. Також має бути зазначено, що насіння поліпшене, кількість насіння, маса 1000. Також має бути присутня назва на двох мовах та назва культури. Насіння протруєне та вказано застереження щодо його використання, партія та інформація від постачальника. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.